Уявіть собі гру, яка змушує дорослих, цинічних людей ридати перед моніторами. Гру, де ви ставите відео на паузу, хапаєтеся за голову і хвилинами дивитеся в екран, бо не знаєте, кому дати жити, а кого лишити помирати. Колись бренд Telltale Games був саме цим. Це був знак якості, символ того, що відеоігри можуть ламати душу і вивертати емоції на виворіт сильніше, ніж оскароносні драми. Вони збудували справжню імперію на складних моральних виборах, важких діалогах та ілюзії того, що ваші дії дійсно мають значення. Але у 2018 році ця імперія впала так швидко, гучно і жорстоко, що індустрія ще довго не могла оговтатися від лютого шоку. 250 людей опинилися на вулиці в один день, без вихідної допомоги, без попереджень. Як компанія, яка мала на руках права на найпопулярніші франшизи у світі, від Гри престолів до Бетмена, змогла так бездарно збанкрутувати? Відповідь жорстока. Їх не вбили конкуренти, їх не вбили фанати і ринок. Telltale роками методично, крок за кроком знищувала сама себе. Це історія про те, як геніальна ідея перетворилася на прокляття. Історія студії, яка отримала абсолютно все і абсолютно все втратила. З тобою OneGames, підписуйся на мій канал і вподобайку, звісно, вліпи. Поїхали! Щоб зрозуміти їхню смерть, нам треба повернутися у 2004 рік. Тоді ігрова індустрія переживала тектонічний сув. Класичні квести, point-and-click пригоди вважалися мертвими. LucasArts, гігант індустрії, який подарував нам Monkey Island та Grim Fandango, скасовує сиквел Sam і Max і фактично ставить хрест на цьому жанрі. Троє вихідців із LucasArts, саме Ден Коннорс, Кевін Брунер та Трой Моландер, вирішують, що це помилка. Вони пакують речі, засновують Telltale Games і роблять абсолютно шалену суїцидальну на той час ставку. Вони вирішують робити квести, але не просто квести, а епізодичні ігри. Уявіть, 2004 рік, тобто ніякого швидкого інтернету повсюди, ніякого цифрового розповсюдження у звичному для нас вигляді. А ці хлопці беруть і кажуть, ми будемо випускати ігри як серіали по телевізору, тобто епізодами, раз на місяць. Усі крутили пальцем біля ескроні і вважали їх просто повними додіками. Це був величезний ризик, але вони почали робити своє. Sam і Max, Wallace Gromit, Back to the Future, чи Future, як там читається, майбутнє. Це були хороші нішеві ігри. Студія жила, заробляла, але зірок з неба не хапала, аж поки не настав 2012 рік. Ви думали, що інтернет завжди був таким швидким і зручним? Як би не так. Уявіть, ви студент у 2011-му. У вас лише старий ноутбук, купа боргів і мрія вирватися з гуртожитку в реальний успіх. Саме з цього починається SEO or Die. Це не просто гра, це ваш особистий тренажер успіху в інтернет-індустрії. Ви пройдете шлях від перших копійок на сумнівних текстах до масштабних проєктів, де кожна помилка – це мінус бюджет, а кожна перемога – це крок до крутого життя. Цікаво, чи змогли б ви взагалі вижити в інтернеті, де все тільки починалося? Давайте перевіримо. Демка вже є в Стімі. Додавайте гру у вішліст в Стімі прямо зараз, щоб не пропустити реліз. Посилання залишу в описі на гру, тому переходіть. І станьте легендою інтернету, поки це не зробив хтось інший. 2012 рік настав і, звісно, вийшла The Walking Dead. Ніхто не чекав від цієї гри нічого особливого. Чергова ліцензія, коміксна графіка, зомбі, але те, що сталося далі, перевернуло індустрію з ніг на голову. Telltale зробили геніальний хід. Вони викинули на смітник складні головоломки, які бісили гравців у старих квестах, і поставили в центр усього персонажів та емоції. Історія Лі Еверета, злочинця, який знаходить свій шанс на спокуту, захищаючи маленьку дівчинку Клементину, стала культурним феноменом. Гра підірвала YouTube, мільйони переглядів, де відомі блогери плачуть над фіналом. That hair short. I will. I'll cut it myself. Great. Good. I'll miss you. Me too. Oh, fuck that.
Критики сходили з розуму. The Walking Dead забрала тоді нагороди гра року з-під носа у багатомільйонних блокбастерів на кшталт Mass Effect 3 та Far Cry 3. Фраза «Клементина це запам'ятає» стала не просто мемом, вона стала символом нової ери наративних ігор. Здавалося, що Telltale намацали золоту жилу, і, звісно, вони стали королями індустрії. Але іронія в тому, що саме в момент свого найвищого тріумфу Telltale посіяли насіння своєї майбутньої смерті студії. І це на превеликий жаль. У мене було на каналі відоси по Telltale Games, саме по The Walking Dead, що буде, якщо не вибирати ніяких варіантів у цій грі. У мене було 2 епізоди, тому якщо не дивилися, обов'язково ці ролики, звісно, подивіться. Успіх The Walking Dead був настільки п'янким, що керівництво Telltale прийняло найпростіше і найгірше рішення у своїй історії. Вони сказали: о, це працює, супер, тепер ми будемо робити точно те саме з усіма іграми, які тільки будемо випускати. Замість того, щоб розвивати механіки, експериментувати з геймплеєм чи поглиблювати вплив виборів гравця, студія перетворила свій шедевр на шаблон, на жорстку формулу. 5 епізодів є. Ілюзія вибору є. QTE замість нормального екшену є. Трагічний фінал є. Те, що з The Walking Dead відчувалося як революція, стало інструкцією для конвейера і для їхніх майбутніх проєктів. Telltale вирішили, що вони знайшли рецепт нескінченних грошей, золотої жили, і вони почали клепати однотипні ігри по шаблону кожен рік. І, звісно, це дуже сильно помічалося. І сама суть в тому, що цей конвейер ніяким чином не заглухав, тобто він реально був настільки просто прибутковим і дуже сильно успішним, що він ніяким чином не міг зазнати якихось тормозінь і якихось проблем. Керівництво почало скуповувати ліцензії так, ніби завтра кінець світу. Game of Thrones, Batman, Guardians of the Galaxy, Minecraft Story Mode, Tales from the Borderlands. Дуже багато різних взагалі ігор. Були роки взагалі, що студія випускала кілька епізодів різних серій в один місяць. В місяць! Але, звісно, дива не сталося. Telltale просто набрали більше ваги, ніж могли підняти. Якість сценарію з того єдиного того, на чому, в принципі, трималися всі ці ігри, почала стрімко падати. Гравці бачили, що Game of Thrones від Telltale – це просто набір кліше зі знайомими обличчями, де ваші вибори взагалі ні на що не впливають. Тобто вона ніяким чином не могла попасти під свій сюжет, під свій жанр, де, звісно, ви обирали варіанти відповідей і якимось чином впливали на сюжет. Цього не було. Guardians of the Galaxy відчувалася блідою тінню фільмів. Це теж саме. Студія перетворилася на фабрику, а фабрики не роблять шедеврів, вони роблять вжиток, вони роблять конвейер. І, звісно, ці проекти, які розробники поклали на той самий конвейер, яким чином не могли принести якихось дуже сильно бажаних результатів, дуже крутих результатів, від яких, звісно, у всіх повідпадали б щелепи. Поки гравці скаржилися на падіння якості, справжнє пекло відбувалося за зачиненими дверима студії. Перепрацювання стали не просто нормою для студії, вони стали релігією компанії. Співробітники спали під робочими столами, працювали по 80-100 годин на тиждень. А найгіршим було те, що керівництво, особливо Кевін Брунер, який став SEO, запровадило жахливу культуру мікроменеджменту. Сценарії переписувалися за тиждень до релізу епізоду. Брунер міг прийти, появитися на готову сцену і сказати: мені це не подобається, приберіть і приробіть усе. Працівники пізніше в інтерв'ю згадували, що це був максимально суцільний кошмар. Вони казали, що вони грали в симулятор того, як догодити Кевіну. Тобто одна людина стала лідером всієї компанії, і її ідеї, саме Кевіна Брунера, просто виводилися на трон. Токсична атмосфера, нульовий баланс між роботою та життям і постійний страх звільнення випалювали талановитих людей. Творці, які робили найкращі історії, просто вигорали й тікали зі студії. І, звісно, це не могло привести до якогось дуже крутого проекту. І все це пекло помножувалося на технологічну катастрофу. Саме движок Telltale Tool. Це був власний ігровий рушій студії, створений ще у 2004 році для простеньких квестів. А тепер уявіть, на цьому ж древньому миличному рушії у 2016 році вони намагалися робити кінематографічний екшен про Бетмена, наче виходило. Але сама суть. Ігри Telltale стали синонімом технічного браку. Дерев'яні анімації, роботизовані обличчя, постійні гальма навіть на топових ПК і консолях. І найгірше – баги, які просто видаляли ваші збереження. Ви могли пройти 3 епізоди, а на 4-му гра забувала всі ваші вибори, і вам приходилося знову перепроходити ці 3 епізоди. Керівництво навмисно відмовлялося переходити на сучасні рушії типу Unreal Engine, бо це вимагало б часу на перенавчання команди. А конвейер не міг зупинятися ні на день. Ні, гроші мали
мали текти ручією, текти рікою. І звісно, щоб вони текли, розробники не могли поставити на паузу і зробити більш якісний продукт. Але головна зрада сталася в серцях гравців. Магія Telltale трималася на фразі «Ця історія адаптується під ваше рішення». У першому Walking Dead ми в це вірили, і це було дійсно, по факту так і було. Тобто ви впливали своїми варіантами, своїми відповідями, своїми виборами на сюжет. Але з кожною новою грою фокусник усе частіше губив карти з рукава. Гравці зрозуміли алгоритм. Врятував одного персонажа, а іншого залишив помирати? Не хвилюйся, той, кого ти врятував, по суті, в наступному епізоді скаже 3 фрази і помре від випадкової кулі. Тому що студія не мала ресурсів малювати 2 кардинально різні гілки сюжету, як це робили в Детройді. Згадайте Детройт. В Детройті куча різних гілок сюжету. Усі ваші складні моральні дилеми, врешті-решт, зводилися до косметичних змін і пари змінених реплік. Ілюзія розвіялася. Вибір перестав бути вибором. Гравці відчули себе обдуреними. Навіть я, коли записував свій минулий ролик про те, що буде, якщо не вибирати жодних варіантів у грі, не сильно якось змінилося, якось сюжет не сильно змінився. Тобто я фактично нічого не робив. Я не вибирав ніяких варіантів. Я не приймав участі у виборі, ніяким чином не впливав на гру, і все рівно там зміни, фактично нульові. Там немає змін у сюжеті. І звісно, це дуже сильно показово. Найбільш трагічне в цій історії те, що навіть у ці темні часи Telltale примудрялася випускати шедеври. The Wolf Among Us. Розкішний, похмурий неонуар, який досі вважається однією з найкращих робіт студії. Tales from the Borderlands. Неймовірно смішна, динамічна і дуже душевна гра, яка довела, що Telltale вміють не тільки в депресію, а й у круту комедію. Другий сезон Бетмена, саме The Enemy Within, дав нам найкращого Джокера в історії відеоігор, чиє ставлення дійсно залежало від гравця. Ти міг обирати, який у тебе буде по сюжету Джокер. Він буде або ворогом, або ти зробиш його своїм другом героєм. І це дійсно дуже сильно впливало, тобто ти впливав. Перший Бетмен, такий собі, там особо, знаєте, по фільму, якщо ви не дивилися першого Бетмена, взагалі не дивилися Бетмена, для вас це буде нудно. Але ці ігри, попри любов критиків і відданих фанатів, продавалися дедалі гірше. Хороші оцінки не могли врятувати зламану бізнес-модель і втрачену довіру масової аудиторії. І що могло статися? І ось настав вересень 2018 року. Фінальний день. Я пам'ятаю цей день. Це була жесть. Компанія роками жила в боргах, сподіваючись на інвестиції від великих партнерів, таких як, наприклад, Netflix чи Lionsgate, але інвестори подивилися на цифри, на застарілий рушій, на падіння продажів і просто розвернулися та пішли. В один день 250 співробітників зібрали в холлі, і їм сказали: грошей більше немає. Компанія закривається. У вас є 30 хвилин, щоб зібрати речі і покинути будівлю. Ніяких виплат, ніякої допомоги, ніяких компенсацій. Люди, які роками не спали ночами, віддаючи здоров'я компанії, опинилися на вулиці. Дехто переїхав в інше місто заради цієї роботи за тиждень до закриття. І це, звісно, було жорстко. А фанати зависли в жаху. The Walking Dead, за фінальний сезон, обірвався на другому епізоді. Історія Клементини, з якою мільйони гравців провели 6 великих років, мала залишитися незавершеною назавжди. Це був шок, і це було дійсно зрада для фанатів і для нас усіх. Але у цієї конкретної історії з'явився свій герой, це Роберт Кіркман, творець коміксів «Ходячі мерці» і компанія Skybound. Вони зробили безпрецедентний крок. Skybound забрали права, зібрали частину звільненої команди Telltale, дали їм гроші і дозволили закінчити роботу. Останні 2 епізоди фінального сезону все ж таки вийшли. Історія Клементини отримала своє завершення. Це був гіркий, сумний, але в принципі правильний фінал. Співробітники змогли попрощатися зі своїм головним творінням, а фанати зі своєю улюбленою героїною і грою в серії, і саме від розробників Telltale Games. Здавалося б, це кінець усього. Більше рухатись немає куди. Але у 2019 році бренд Telltale купує компанія LCG Entertainment. Вони заявляють: ми повертаємося, Telltale 2.0, ми, зробимо без переопрацювання. На новому Unreal Engine ми врахували всі помилки минулі і зробимо все як має бути для досягнення супер успіхів. Вони анонсують гру за серіалом The Expanse. І головне, воскрешають з мертвих The Wolf Among Us 2. Фанати стрибають від щастя. Здається, що справедливість існує в цьому світі хоч трохи. Здається, що легенда отримала другий шанс. І що я можу вам сказати? Дива, на жаль, не сталося. Проблема другої Telltale в тому, що вони повернулися у світ, який пішов далеко вперед. Формула Telltale більше не унікальна. З'явилися Supermassive Games зі своїми хітами Until Dawn і The Dark Pictures. З'явилися розкішні ігри від Quantic Dream, саме про Детройт. З'явилася Life is Strange. Індустрія навчилася робити те саме, але красивіше, глибше і без технічних проблем. До того ж, нова Telltale – це просто вивіска. Бренд – це назва. Більшість тих геніальних сценаристів, режисерів, художників, які створювали магію у 12-му році, давно розійшлися по інших студіях. Ти можеш купити права на логотип, але ти не можеш купити душу компанії і, звісно, досвід того розробника, який ці ігри всі створював. Але вплив оригінальної Telltale Games все-таки на індустрію неможливо переоцінити.
Вони змінили правила гри. Вони довели всім цинічним видавцям, що гравцям потрібні не лише стрілянина і вибухи, гравцям потрібні історії. З першого сезону The Walking Dead ми б навряд чи побачили такий бум наративних ігор: Life is Strange, Detroit Become Human, As Dark Falls. Усі вони стоять на плечах гіганта, який, на жаль, сам не зміг втриматися на ногах. Вони залишили по собі ігри, які досі змушують нас плакати, сміятися і робити важкі вибори. Я перепроходжу кожну частину взагалі The Walking Dead, кожну частину Бетмена кожен рік. І я дійсно це роблю, тому що це мої одні із найулюбленіших ігор взагалі в світі. І ось ми в 26-му році. Що з новою Telltale зараз? Пройшло все-таки з 19-го року дуже багато часу. Реальність все-таки виявилася суворою. Випущена у 2023 році The Expanse була не такою ж і поганою, але пройшла абсолютно непоміченою для масового гравця. Вона не повернула студію на Олімп. Далі були скорочення. А багатостраждальний The Wolf Among Us 2 – це більш сучасний Telltale. Гра, яку анонсовували знову і знову, гра, яку чекали роками, перетворилася на міраж. Станом на сьогодні нова Telltale балансує на межі. Це більше не титан індустрії. Це невелика студія зомбі, яка намагається довести, що має право на існування. Спільнота дивиться на них з обережним скептицизмом. Довіра – це те, що втрачається швидко, а відновлюється, на жаль, десятиліттями. Шанс на гучне відродження, яке нам обіцяли, тане з кожним роком тиші і кожним новим перенесенням релізів. Ілюзія вибору зникла не лише в іграх. Схоже, у самої компанії зараз залишилося дуже мало варіантів для порятунку. Telltale Games не була вбита жорстоким ринком, як можна сказати про інші студії компанії, яких там купили китайці або викупили араби. Вона не стала жертвою конкурентів або інші ігри, які просто не змогли втриматись із-за величезної конкуренції. Вона програла тому, що зупинилася. Вона знайшла ідеальну формулу успіху і клепання грошей і вирішила, що тепер можна нічого не змінювати і залишатися роками тупо на одному рушії, тупо на одному сюжеті, на одному саме шаблоні. Історії принесли їй світову славу. І ті ж самі історії, поставлені на бездушний конвейер, стали її труною. Але знаєте, коли я згадую Telltale, я не хочу думати про їхні фінансові звіти, токсичних босів чи баговані анімації. Я згадую момент, коли Лі Еверетт востаннє дивиться на персонажа, я згадую неонові вулиці Фейблтауна і, звісно, згадую подорож на Пандору. Це було класно, це були класні моменти і це були класні ігри, які подарували нам дуже багато тих емоцій. Telltale вбила себе сама, але до того, як натиснути на гачок, вона подарувала нам одні з найкращих історій в історії відеоігор. І цей вибір, пам'ятати їх саме за це, залишається виключно за нами. І це дійсно той вибір, який дійсно має значення. Все інше нас як будто вже не торкається. Ми не можемо вплинути на те, що відбулося з компанією. І єдиний урок, який ми можемо винести з цього взагалі відоса, не ставте на конвейер те, що вам приносить успіх. У мене є ролики на каналі, які приносять мені 10 тисяч, 40 тисяч, десятки тисяч переглядів. І якщо я поставлю чисто їх на конвейер, я дуже швидко перегорю і дуже швидко залишуся з нульом. Тому що ти не можеш конвейер. Якщо ти ставиш щось на конвейер, ти робиш це менш якісно, ти робиш це менш з душею, менш емоційно і менш, звісно, круто. І якщо ці ролики я поставлю на конвейер, то очевидно, що дуже скоро я перегорю і залишуся з нулем. Тому щоб такого не було, потрібно завжди експериментувати, вигадувати щось нове, робити щось інше, щоб балансувати між успішними роликами і неуспішними, щоб балансувати між крутими ідеями успішними і не крутими і неуспішними. Я думаю, ви мене прекрасно це розумієте. Можливо, це дійсно єдиний взагалі в історії такий випадок, коли студія вбила сама себе через свою не просто тупість, через реально свою тупу історію, через свої якісь тупі ось ці забоганки, забобони і через свою, звісно, максимальну жорстокість, яку саме головні в студії намагалися, звісно, робити. Без перерв, робота, праця, без перерв, без якогось чину. Просто довели до того студію, що вона заявилася, звісно, зайшла в борги і ніяким чином не змогла з цих боргів вилізти. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю історію саме Telltale Games, як вам компанія, як її відродження, підходить вам, подобається вам чи ні. Особисто я вважаю, що не сильно в них вийшло, і мені здається, що вже, на жаль, і не вийде. Які ігри грали, які вам ігри Telltale подобалися, які не подобалися, про це все можете написати в коментарях. Ну а з вами був я, Ваньок. Не забувайте, що конвейер це не завжди круто, і величезні, успішні конвейерні штуки не завжди можуть привести вас до чогось більш успішного. Вони можуть дійсно повернути вас на дно. Тому про це, звісно, також пам'ятайте. Якщо хочете подібні ролики, то з вас лайк, підписка і, звісно, напишіть в коментарях, яку студію розібрати наступною. Пока!